Вітаю, ви дивитесь «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Життя кольорове, але правда немає відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми коротко і відверто оглядаємо зі Львова найважливіші теми і події вівторка 21 грудня. Голосування за бюджет Львівської області не обійшлося без протистоянь. Депутати мали намір забрати сотні мільйонів гривень, передбачених на зарплати вчителів та утримання шкіл. Дізнаємось, як повертали ці гроші у проект бюджету. Кінець року і політики урочисто перерізають стрічки. Пересвідчимось, скільки депутатів і чиновників потрібно, щоб відкрити новий дитсадок біля Львова у селі Підберісті. Про ситуацію з дошкільними закладами, про фінансове забезпечення освітян, а також про сумнівні дипломи екс-урядовця Гогілашвілі поговоримо в ефірі з народною депутаткою Наталею Піпою. Вчора депутати міської ради Львова проголосували за бюджет міста, і одним з його досягнень вони називають збільшення видатків на виплати освітянам. Для вчителів знайшли додаткові 200 мільйонів гривень, а для вихователів дошкільних закладів – ще 100 мільйонів. Зовсім інакше розвивалася ситуація за добу до бюджетної сесії Львівської обласної ради. Там депутати з бюджетної комісії вирішили перекинути 470 мільйонів, передбачених на утримання закладів освіти, медицини, культури та спорту, на інші статті видатків. Наприклад, на апарат чиновників обласної ради і на конкурси мікропроєктів. Про ці наміри стало відомо опозиційним депутатам і вчителям, і сьогодні під стінами ЛОДА і облради зібрався мітинг із кількох сотень освітян. Більше про цю ситуацію з місця події розповість Михайло Стах. Хто то міг таке придумати? Чому? Чому такі виникають питання в тій голові? Якщо вони навчилися, ті депутати, то нехай вчаться їхні діти хоча б. Ганьба! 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 На пікеті під стінами облради декілька сотень педагогів Львівщини. Обурилися через рішення бюджетної депутатської комісії. Адже там напередодні запропонували забрати від освітянської галузі 267 мільйонів гривень. Це є величезна сума. І якщо би тих коштів нам сьогодні не додали, ми надіємося, що питання вирішиться, бо депутати вже виходять і зробили перерву і ведуть перемовини, то треба би було скорочувати як мінімум 20% працівників. Треба би було закривати навчальні заклади, бо інакше ми розпочати наступний навчальний рік не могли би. Несподіваним таке рішення було і для обласного департаменту освіти. Якщо б цих грошей не дорахувались, приблизно у червні частину вчителів довелося би попереджати про звільнення, а тоді чекати, додадуть грошей чи ні. Для нас це було шоком. У нас бюджет освіти – це фактично захищені статті. Чому собі депутати уявили окремі, що можна взяти просто 267 мільйонів і за ним, за наш рахунок освітян, за їхні зарплати, за енергоносії, за виплати дітям-сиротам, можна покласти дороги комунальні, я не знаю. Через громадський тиск коштів з освіти вирішили таки не знімати. Однак окремі депутати переконані, таке попереднє рішення бюджетної комісії не помилка чи недоопрацювання. Певний договорняк тут в цих стінах, так кажуть. Я би воліла казати домовленість, але апарат обласної ради мав бажання отримати 40 мільйонів гривень на додатково на премії, додатково фракціям на помічників і так далі, і так далі. Також була потреба ще дати на дороги, але вибачте, хто по тих дорогах буде їздити? Неосвічені люди. Сьогодні депутати Львівської облради затвердили бюджет на наступний рік. 267 мільйонів гривень освітянам таки повернули. Михайло Стах, Володимир Квятковський, 24-й канал. Отож, все нібито закінчилося щасливо. Гроші для вчителів таки повернули до бюджету, а допоки освітяни борються з політиками за свої зарплати і змушені виходити навіть на мітинги і на пікети, деякі міські обласні політики показують нам зовсім іншу картинку реальності. Ось вони, наприклад, відкривають нові школи і дитячі садки. Ось кадри, на яких аж п'ятеро львівських політиків, двоє депутатів міської ради, двоє керівників ЛОДА і ще один голова місцевої громади урочисто разом із дітьми перерізають стрічку біля нового дитсадка у селі Підберісці –
біля Львова. Підберізьці відомі тим, що саме там розташована так звана депутатська колонія, де проживають заможні бізнесмени і політики, зокрема, всім відомий Григорій Козловський. А сюжет про відкриття дитсадка на телеканалі «Еспресо» підкреслює те, що саме цей згаданий депутат і політик дав гроші на відкриття цього закладу. І про цю подію Козловський написав у своєму інстаграмі, повідомив там, що цей садок – це така перша ластівка, яка доводить, що можна змінити катастрофічну ситуацію з дитсадками у Львові. Це була цитата. Ну то пригляньмося уважніше до цієї першої ластівки, бо виглядає, що це просто така якась непересічна подія. Відкриття дитсадка – це справді добра новина, навіть якщо це невеликий заклад на 40 місць. Тобто, на думку Григорія Козловського, ось такий дитсадочок має вплинути на заповненість дошкільних закладів у Львові. Це якщо мешканці Підберізців віддадуть саме туди своїх дітей. Ну, але в мене є декілька зауважень до позиції нашого мільйонера і мецената Козловського. Цей заклад не є точно першою ластівкою, бо у Львові цього року відкрили міський дитсадок на вулиці Медової печери, там 170 місць, якщо не помиляюся. Ще один збудували і відкрили на Малоголосківській на 350 місць, не на 40, а на 350. Його збудувала компанія забудовника Назарія Бербеки, до речі, однопартійця Григорія Козловського з Європейської солідарності, тому Григорій Петрович мав би точно знати про цей садок, тим більше, що компанія його бізнес-партнерів і юристів у тому ж районі будують житлові комплекси і отримують ділянки під нове будівництво. І маємо приклад, коли девелопер передав дитсадок громаді міста. Тепер це комунальний заклад, а забудовника можна з чистою совістю називати меценатом. А у випадку з Підберізцями меценатом називають Григорія Козловського. А на відкриття прийшли двоє його помічників – депутати Ломага і Різник. Однак цей дитсадок не збудовано за їхні гроші, лише за їхні гроші точно. За інформацією ЛОДА, загалом на це будівництво витратили 24,5 мільйони гривень. Найбільше, майже 10 мільйонів – це гроші з бюджету області, ще 4 мільйони – це субвенція державного бюджету, і ще майже 2 мільйони – це гроші місцевої громади. Ну і залишається майже 9 мільйонів, і це, очевидно, гроші меценатів того ж Григорія Козловського. За це, безперечно, треба подякувати. Але і хвалитися на весь світ тим, що ти на третину профінансував будівництво дитсадка – це трохи така нескромна поведінка. От коли б у кожному житловому комплексі, який будують пов'язані з Козловським компанії, відкривали отакий невеликий садок, тоді можна було б вважати, що ця людина справді вболіває за вирішення соціальних проблем міста. Тому працюйте краще, пане Григорію, і не шкодуйте грошей для людей. Далі ми продовжимо розмову про проблеми нашої освіти, про їх фінансування і забезпечення із секретарем Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій Наталією Піпою, народною депутаткою. Доброго вечора, пані Наталії. Доброго вечора. Сьогодні у нас такий освітній ефір про освіту, про її фінансування, проблеми, досягнення. От бачимо, дитсадки відкривають біля Львова. Це теж дуже добре. Повернемося до першої теми цього ефіру. Це 267 мільйонів на зарплати, на отримання шкіл, опалення в школах і так далі, які обласні депутати вирішили чомусь перекинути на інші статті видатків. Як взагалі так відбувається, оскільки це дійсно стратегічно важливі, захищені такі статті видатків, і тут раптом вирішила таку несподіванку підкласти освітянам, що аж довелося збирати людей на мітинг перед ЛОДА, перед облрадою, і ви там були присутні? Так, я була присутня, ну, до мене вже якби ще з суботи звернулися, бо в голосування бюджетного комітету було в п'ятницю, переголосування комісії, комітети, це в нас тут комісії, в понеділок вчора було перегляд, в чому суть? Насправді в облдержадміністрації в них на балансі це були не школи, це в основному були спецшколи, санаторні школи, профтехосвіта. Оце низка закладів, бо більшість шкіл є на балансі в своїх територіальних громад, а конкретно є частина закладів, які є в підпорядкуванні області. Йшлося якраз про них. І ця сума 267 мільйонів – це того, щоб бракувало на зарплати, на опалення, на електрику на три останніх місяці року. Чому так відбувається?
відбулося. Ну, на жаль, це трохи відбулося між суперечкою через обласну раду і Львівську обласну адміністрацію. І, відповідно, було вирішувалося питання, хто буде більше впливати на бюджет і його перерозподіляти. І, відповідно, в тому вона полягала. Ну, депутати вважають, що адміністрація не допрацьовує, бо що в неї забагато повноважень, і дайте нам гроші на програму, зокрема, там мікропроекти чи дороги, які ми більше впливаємо, а ви пошукайте гроші ще десь, ну, бо це ваші прямі обов'язки, а не нас як ради. І це така дещо політична суперечка, яка взяла заручниками освіту, частину медицини і культури. Ну, ключове з того, в мене, насправді, день перед тим телефон розривався, мені вже дзвонили з комітету в Києві Верховної Ради, бо вже всі знали про львівську ситуацію, як це вирішиться. Я рада, що здоровий глузд переміг, що пішли на компроміс, і більшість цих грошей, ну, тих, власне, згаданих більше 400 мільйонів, повернулися як захищені статті. В освіту я знаю, що все, там було ще частина інших закладів. Те, що чи треба в освіті змінювати дещо спосіб витрачання, можливо, це, можливо, треба аудит, аналіз, це точно. Оптимізовувати мережу, про це можна говорити, що є ефективним, що ні, але це не можна робити в такий спосіб, що просто ми 3 місяці не виплачуємо, а ви шукаєте адміністрація, де закрити. Це, насправді, дуже велика сума. Коли б ця, ну, насправді, в бюджет, як коли формується, там є ймовірність закладення певних там прогнози одні надходжень, видатків інші, там завжди є певна ймовірність. Ну, це було дуже велика і це було дуже чітко, тому, насправді, освітяни пішли на те, щоб висловити свою позицію. Мені дуже прикро, вони стояли сьогодні на холоді і на морозі, я там була, і, насправді, це прикро, коли вони в грудні мусять виходити, щоб вболівати за зарплату. Я хотіла би, щоб освітяни думали про розвиток, про те, як виводити в результати краще ЗНО, кращі результати ПІЗи. Цього року буде міжнародне знов оцінювання рівня освіти, університети на кращі місця в світових рейтингах, а виходимо за зарплати в грудні. Тому добре, що здоровий глузд в результаті переміг, але це все було, м'яко кажучи, політики між собою сваряться і конкурують, і борються, а страждають від цього освітяни, звичайні люди. Тут дуже дивно те, що депутати, яких люди вибирають, вирішили собі, як то кажуть, в ногу вистрілити і піти проти освіти, проти вчителів. Це ж дійсно мільйон на мільйони людей, це без перебільшення в області впливає. В області мільйон людей, приблизно мільйон освітян. Та, а ще учні. Якщо вчителі не отримують грошей, це відбувається також на всій освіті і на учні. Ну, суть в тому, що, власне, освіта – це ще дуже організована загалость. Тут завжди була сильна профспілка, і, ну, це точно ті, що не дадуть зменшити зарплату, чи тим більше, і просто там не видати. Тому, якби, якщо хтось хоче покращити бюджет, це можна робити, ну, це треба в обдуманий спосіб, а не просто, ну, ми не даємо за 3 місяці. Зрозуміло. Ну, я бачив, що виступали організовано також проти таких змін і окремі політичні сили, фракція «Самопомочі» виступила, і Комісія освіти, науки, інновації Львівської обласної ради, де є депутатка «Голосу» Іванна Герус, головою. А фракція «Голосу» як така, вона, я так розумію, ніякої своєї позиції, ну, не перш за все, та орієнтувалися на Іванку Герус як голову комісії. Комісія висловила, мушу сказати, що багато депутатів є, які вже з досвідом, а є, які новачки і не розуміли, що це означає для галузі. Коли ж освіта показала по цифрах, що це означає і що буде недофінансовано, то багато вже фракцій, ну, якби змінювало свою позицію. Бо коли люди приходять під стіни, то, ну, ситуація часто змінюється. Про місто я хотів запитати. Вчора бюджет міський, загальний фонд проголосували, і от депутати дійсно тішаться тим, хваляться таким досягненням, що додаткові 200 мільйонів на зарплати вчителям знайшли, і 100 мільйонів на дитсадки вихователям, працівникам дошкільних закладів. Це перемога, на вашу думку? Ну, в даному випадку, вважаю, перемога. Я думаю, що велика частка з тих 200 мільйонів – це, напевно, також іде на директорів. В цьому році відбулося дуже багато конкурсів у Львові на директорів, дуже є багато оновлень. І це реально складна управлінська посада, яка точно вимагає більшої зарплати, ніж вона була до цього. Так само, безсумнівно, що вчителям також, якби, мала би бути інша зарплата. Співвідношення вчителя до учня в містах є приблизно 1 до 12. Тобто це якраз
зараз в межах норми, але ми бачимо багато класів, якби переповнених. Тобто, ну, є деякі школи, де є недобір, а в деякі школи є переповнені. От, ну, ключ в цьому – це збалансування. Тому це точно перемога. Я знаю, що скоро буде розглядатися бюджет розвитку, а там вже коштів бракує. Насправді, там зараз дають близько 100 мільйонів. Замість минулого року було 200, це навіть був постковідний рік і було більше. І я думаю, що знову візьмуть курс закінчити, тепер за все, розпочаті об'єкти. Це насправді по-господарськи правильно. Бо коли в тебе вдома ти почав робити ремонт в коридорі, то ти не починаєш робити в кухні. Ти зазвичай плануєш, що ти, які ти об'єкти можеш зробити, які ти маєш закрити. І це буде знов не просто вибрати. Де завершення капітальних ремонтів і будівництва – це бюджет розвитку. За нього ще тільки будуть в четвер голосувати. Будемо стежити за цим питанням. Є ще така важлива тема, яка була прозвучала на всю країну, це є історія з екс-заступником міністра внутрішніх справ Гогілашвілі. Такий був персонаж, і виявилося, що ця людина не тільки про його російський паспорт багато говорила, а також про його освіту і про його дипломи. Він отримав свої дипломи про вищу освіту у Львові, у такому закладі приватному, який називається Львівський університет бізнесу та права, на вулиці Кульпарківській у нас розташований. Дуже дивно виглядає, як зовсім такий бідний і обшарпаний заклад, там якийсь ліцей в тому ж приміщенні і так далі. І цей університет, він вже в різних розслідуваннях і новинах фігурував не раз. Там, зокрема, захищав кандидатську дисертацію такий відомий політик і бізнесмен Ігор Ігорович Кривецький, відомий як спонсор «Свободи», нещодавно захистив там кандидатську дисертацію. Ні з того, ні з цього. Власники цього закладу є міліціонери, навіть працівники управління Національної поліції в Львівській області. Колишні міліціонери тепер вже в поліції працюють. Така відома родина Сопільників. І є підозри, що цей заклад приватний просто є такою конторою, фірмою із друку і видачі дипломів за, так, і інших наукових за гроші. Підготовки. Так, і от Гогілашвілі буквально за декілька там тижнів чи тиждень до свого призначення в вересні 2019 року отримав там диплом бакалавра обліку і оподаткування. Ми написали запит в цей заклад, і от вони відповіли, що буквально от перед призначенням він отримав диплом про освіту. Ніби вчився з 15-го року на заочній формі навчання, хоча ми підозрюємо, що не вчився він там. Потім він в 20-му році отримав вже бакалавра права. Тобто це людина швидко, швидко на люту буквально схоплює інформацію, складає сесії, працюючи на дуже такий зайнятій, в інтенсивному темпі працює заступником міністра внутрішніх справ. В той момент Арсена Авакова. Так, в той момент Авакова, вже до останній рік Монастирського. І є питання просто, чи можна якось зробити перевірку цього закладу, бо явно це питання назріло. От є в нас такі заклади, які от промишляють вочевидь продажем дипломів і кидають тінь на всю нашу систему освіти. Однозначно, по-перше, це буде на зяму акредитовує або не акредитовує певні програми. Відповідно, я думаю, що до цього університету ще не було, планово того, коли б мало прийти на ЗАВО. Але, відповідно, я направлю депутатське звернення і подивлюся ситуацію окремо по Гогілашвілі і взагалі, в принципі, по тому, який там рівень навчання, як там акредитовуються програми, чому вони йдуть, які вони знання дають. Ну і, відповідно, чи це один з тих університетів, чи справді потрібне українщина, чи є там державні місця, які, а якщо платні, також на якій підставі. Тобто, бо в Україні більше 200 університетів, і це, думаю, один з таких, бачите, про яких ми, більшість львів'яни, навіть не знаємо про існування таких. Ну і захист таких дипломи таких одіозних осіб, насправді багато що свідчить про заклад. Ми ж всі розуміємо правило здорового глузду, говорить, що не можна бакалаврат закінчити за рік справа, будучи на посаді заступника міністра.
Ну, безперечно, так. Тобто це такий університет для обраних, тому було б дуже добре, якби ми дізналися про цей заклад більше, про реальну ситуацію в ньому. Я вам дякую за цю розмову. Кажуть, що вичерпано вже наш час, але запрошую вас вже в наступному році, вочевидь, на ефіри «Чорного і білого». Завжди раді вас бачити тут. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із народною депутаткою Наталією Піпою, яка є секретарем Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, про ситуацію в нашій освіті, про її фінансування і забезпечення на Львівщині і в місті Львові. Це всі теми, новини і події, про які я хотів з вами сьогодні поговорити. Ми побачимося вже завтра в цій студії. Ви дивились «Чорний і білий» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік. We'll be right back.